Загострення на лінії розмежування. Експерт зі США назвав нову дату вторгнення. Верховна Рада ратифікувала угоду з ЄС про вільне небо. Що це дасть українцям? Більш небезпечна за ковід. ООН повідомила про серйознішу загрозу для людства. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Українські діти стали сьогодні цілями, і Богу дякувати, що не жертвами бойовиків на сході країни. З важких гармат ворог відкрив вогонь по селищу Станиця Луганська, поціливши, зокрема, у будівлю дитячого садка. Діти не постраждали, троє працівників закладу зазнали контузії. Українські армійці оперативно евакуювали малечу та вихователів в укриття. Ворожий вогонь також пошкодив лінії електропередач, через що половина Станиці Луганської залишилася без світла. Пізніше противник обстріляв селище Врубівка Северодонецького району. Пошкодили житловий будинок і знову влучили в освітній заклад, місцеву школу, де саме перебували учні та вчителі. Їм довелося рятуватися в підвалі будівлі. Ніхто не постраждав. Пошкоджено місцевий газогін, 150 убійств залишилися без палива. За фактами цих воєнних злочинів СБУ відкрила кримінальні провадження за статтею «Теракт», який спричинив тяжкі наслідки. Противник, приховуючи власні підступні дії, використовує пропагандистські ЗМІ, аби звинуватити в обстрілах цивільного населення українське військо, зазначили у штабі ООС. І загалом від початку доби ситуація на сході різко загострилася по всій лінії розмежування від Луганщини до Приазов'я. Ворожі формування вже 34 рази обстріляли позиції наших захисників, із них 28 атак здійснили з забороненого озброєння – артилерії, протитанкових ракетних комплексів, мінометів різних систем, гранатометів та великокаліберних кулеметів. За останніми даними, поранено двох українських армійців і двох цивільних. Усього під ворожий вогонь потрапили 26 населених пунктів. Ворожі війська на Донбасі розміщують озброєння поза межами зберігання, повідомляють в ОБСЄ. У звіті йдеться про танки, гармати, гаубиці, загалом понад сотню одиниць, більшість із яких саме танки. Усю цю техніку представники незаконних збройних формувань підвели ближче до лінії розмежування. Нагадаю, за попередніми домовленостями, важка зброя має перебувати на чітко визначених ділянках. Українська розвідка не підтверджує відходу російських військ від українського кордону. Нині уздовж українських рубежів зосереджено приблизно 140 тисяч вояків. Міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що спостерігається лише неістотне переміщення окремих підрозділів годиться, і додав, деескалація означатиме відведення російських військ, техніки та озброєння. Йдеться і про ту зброю, що нині задіяна в Білорусі на так званих навчаннях. Спростовують заяви Кремля про відведення британська розвідка і Держдеп США. Ба більше, за їхніми даними, РФ і далі нарощує війська біля українських кордонів. Сюди прямують додаткові російські броньовані машини, вертольоти та польові шпиталі. В адміністрації Байдена повідомляють, що Росія збільшила кількість армійців довкола України ще на 7 тисяч. Також супутникові знімки з новими підрозділами російських вояків опублікувала компанія Maxar, яка постійно відстежує ситуацію довкола наших рубежів. Чергову дату ймовірного російського нападу назвало американське видання «Політіко». Військовий аналітик Майл Кофман, якого цитує ресурс, вважає, що ескалації слід чекати 20 лютого і в подальші дні. А дата, яка фігурувала у мас-медіа раніше, 16 лютого, була перебільшенням. Саме наприкінці цього тижня повинні закінчитися російсько-білоруські військові навчання, також завершиться Мюнхенська конференція з безпеки та Олімпійські ігри. Майкл Кофман – старший науковий співробітник Центру військово-морського аналізу США. НАТО підвищує свою обороноздатність у Європі. Сполучені Штати перекинули до Німеччини винищувачі F-35. Екіпажі та допоміжний персонал розмістилися на авіабазі Шпандалем. Як наголосили в командуванні військово-повітряних сил США в Європі, переміщення винищувачів посилює здатність військ діяти спільно.
F-35A Lightning, тобто блискавка, два, які прибули до Німеччини, це винищувачі п'ятого покоління, найсучасніші в складі американських ВПС. Можуть виконувати різні завдання зі стримування агресії та захисту союзників. Сотні американських військовиків прибули до Польщі. Два боїнги приземлилися в аеропорту міста Жешув за 100 кілометрів від кордону з Україною. Напередодні Сполучені Штати анонсували, що спорядять 4700 військовослужбовців для посилення східного флангу НАТО через імовірність вторгнення РФ у нашу країну. Йдеться про перекидання бійців 82-ї повітряно-десантної дивізії зі штату Північна Кароліна. Раніше на території Польщі вже перебували приблизно 5 тисяч американських армійців. Імовірність нападу Росії на Україну сьогодні вища, ніж напередодні. Про це заявило у Бюро нацбезпеки Польщі. Розвідка Сполучених Штатів теж повідомляє про нарощення Федерації військ. Ситуацію сьогодні обговорили міністри оборони НАТО та лідери країн Євросоюзу на саміті у Брюсселі. Більше подробиць в Олени Абрамович. Обстріли в Станиці Луганській могли бути одним із сценаріїв для Росії, аби виправдати початок війни. Про це заявив міністр оборони США після засідання із союзниками по НАТО. За його словами, американська розвідка наразі спостерігає лише нарощення Росії військ. І попри такі обставини, дипломатичне рішення досі можливе. Мирне розв'язання конфлікту з повагою до суверенітету і територіальної цілісності України було б найкращим виходом. Якщо Путін серйозно налаштований на такий результат, США та союзники готові до співпраці. Якщо ж ні, про що свідчать його дії, то всьому світові буде зрозуміло, що він розпочав війну, попри наявні дипломатичні варіанти врегулювання ситуації. Поки міністри оборони НАТО дискутували, зокрема, із очільником українського відомства, який доєднався онлайн, у Москві висловили роздратування. Мовляв, вони мирно провели тренування, почали відводити війська, але, цитую, істерика триває. Тому ми вирішили просто не розігрувати цей спектакль, не участвувати в ньому, а сказали натовцям: ребят, давайте, поки ви не успокоїтесь, поки ви немножко не остинете і не прийдете в себе, заморозимо поки наше присутствие, і ваше у нас, і наше в Брюсселі. Чи означає це кінець переговорів? Незрозуміло. Лавров пообіцяв дати відповідь НАТО сьогодні. Генсек Альянсу тим часом заявив, така постійна напруженість – це нова реальність, із якою доведеться жити. Росія вкотре засвідчила своє нехтування принципами, які лежать в основі європейської безпеки, а також свою здатність і готовність погрожувати застосуванням сили, щоб досягти своїх цілей. На жаль, боюся, це нова норма, до якої ми повинні бути готові. У стані Росія ось-ось нападе доведеться жити найближчі тижні, а то й місяці, вважає міністр закордонних справ Британії. Як знизити напруження, порадилися і лідери Євросоюзу. Вони зібралися на саміт у Брюсселі. Українського питання раніше не було в порядку денному, проте саме з нього розпочали зустріч. І лідерам таки є чим обмінятися, адже тривалі перемови з Путіним віч-навіч нещодавно мали і президент Франції, і канцлер Німеччини. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Рада безпеки ООН розпочала засідання з українського питання. Формально його скликала Росія, аби обговорити, як там кажуть, невиконання Києвом Мінських угод. Проте США та ЄС, ймовірно, використають цей шанс, аби поговорити зовсім про інше. Напередодні Україна звернулася до Радбезу з проханням обговорити також постанову Держдуми РФ про визнання незалежності так званих ЛДНР. Які саме заяви пролунали, про це дивіться вже у подробицях о 20-й годині. Росія відповіла США щодо гарантій безпеки. Міністерство закордонних справ РФ у 10-сторінковому документі заявило, що США, мовляв, перекрутили пропозиції Росії у бік створення переваг для Вашингтона та його союзників, проігнорувавши пакетний характер пропозицій, обравши зручні для себе теми. Також у документі йдеться про неприйнятність вимог вивести війська з певних районів Росії. Але натомість Кремль наполягає на виведенні всіх сил та озброєнь США із Центральної та Східної Європи та країн Балтії. Ну а крім того, Москва вдалася до дипломатичного демаршу, видворила заступника посла США в РФ Барта Гормана. В американському посольстві зазначили, що Горман мав чинну візу та запевнили, це крок до ескалації і без відповіді він не залишиться.
Україна, Велика Британія та Польща створили новий формат співпраці. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на спільному брифінгу з пані міністром закордонних справ Британії Лі Страс. Очільниця британської дипломатії зранку прибула до Києва з першим візитом. Протягом 2 днів вона матиме зустрічі з керівництвом України. І вже цієї суботи у Києві офіційно вітатимуть віце-президента США Камалу Гарріс. Таке повідомили у Білому домі. Переговори відбудуться вже цієї суботи під час візиту Гарріс до Європи. Політик планує взяти участь у Мюнхенській конференції. У Німеччині Гарріс також зустрінеться з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, канцлером Олафом Шольцом та лідерами Латвії, Литви та Естонії. Водночас Володимира Зеленського запросили виступити на одній з найближчих сесій Європарламенту. Масштабну акцію на підтримку України готує діаспора у Європі. Кампанія з гаслом «Stand with Ukraine» відбудеться цими вихідними у 25 європейських містах від Лондона до Лісабона. За словами активістів, так, вони хочуть показати світу, що Україна – його важлива частина. Місцеві українці та небайдужі європейці збиратимуться на мітинги, виконуватимуть український гімн та підніматимуть прапор. Напередодні в Європі теж відбулися акції на підтримку незалежності та суверенітету України у межах Дня єднання. Відомі грузинські співаки, актори, спортсмени та політики записали відеозвернення на підтримку України. Зокрема, у ролику взяли участь Вахтанг Кікабідзе, Ніно Катамадзе, четвертий президент Грузії Георгій Маргвелашвілі. Вони наголосили, що вірять в український народ і його спроможність протистояти державі-агресорці. Також запевнили, що Грузія завжди усіляко підтримувала і підтримуватиме українців. На українсько-польському кордоні без паніки кілометрових черг до Європи немає, як і людей з валізами, які намагаються якнайшвидше залишити територію України. Та все ж охочі перетнути кордон є, і стояти в черзі кілька годин їм таки доводиться. Докладніше Христина Гашенко. Це пункт пропуску Шегині Медика. Зазвичай у чергах тут водії простоюють щонайменше по 6 годин. Сьогодні ж удвічі менше. Біля 3 годин. У черзі на виїзд практично всі українці, кажуть, до Польщі їдуть у справах, хтось на заробітки, хтось по товару, а хтось до родичів у гості. І загроза воєнного вторгнення тут ні до чого. А ми нормальні люди. Ми з Львова, куди ми втечемо? Львов'яні не тікають. Вони, якщо треба, то і воюють. А щоб отак тікати, якась паніка, такого нема. Собі їдемо на роботу. Підійшло число, що треба їхати. От зараз до літа. У мене віза закінчується в червні. Ну, то от. А далі нова віза і знову. За годину ми оформляємо до 50 транспортних засобів, тобто в штатному режимі. У те, що Кремль наважиться на широкомасштабний наступ на Україну, подорожувальники не вірять. Вторгнення можливе, але війна неможлива. Вторгнення може там зайти на кілометр-два, а сюди не прийде. Не буде ніякого вторгнення, ніякої війни не буде. Ще Путін настільки, розумієте, поїхав, щоб воювати з нами. Ми ж здорові, сильні, ні? З Іспанії додому на Херсонщину повертається Олександр. Від 4 місяці працював там далекобійником. Удома на нього чекають 3 доньок і дружина. І від його дому до лінії фронту лише 250 кілометрів. Запевняє, і думки не було перечекати напружені часи за кордоном. За рідними скучив. Та й самі жителі Польщі певні, воєнних протистоянь між НАТО та Росією не буде. Для Кремля це коштуватиме аж занадто дорого. Невигідно йому це. Дуже дорого. Дуже. Йому це не потрібно. Йому потрібна влада. Престиж, якщо так можна сказати. Він від цього залежить. Водночас українські прикордонники працюють у штатному режимі. Підстав до переходу на посилений режим роботи, запевняють, немає. Ані в плані перевірки документів, ані щодо збільшення кількості працівників. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область.
Авіабезвіз. Верховна Рада ратифікувала угоду про відкрите небо з ЄС. Це тепер дозволить закінчити всі процедури, щоб спільний авіапростір запрацював. На угоду чекали 8 років. Підписали її ще восени під час саміту Україна-ЄС. Відкрите небо має зрівняти в правах українських та європейських авіаперевізників, зняти монополії на окремі маршрути. Бонус для пасажирів – це польоти мають стати безпечнішими, а ціни на квитки – нижчими. Створення спільного авіаційного простору між Україною та ЄС на основі ідентичних правил авіаційної безпеки польотів, організації повітряного руху, соціального забезпечення працівників, роботи систем комп'ютерного бронювання, захисту навколишнього середовища та забезпечення прав споживачів. Реалізація угоди відбуватиметься у два етапи, що передбачає поступове приведення положень законодавства України у відповідність до вимог і стандартів ЄС. Ратифікації цієї угоди буде точно недостатньо для того, щоб вона ефективно працювала. Тому що поки європейські авіакомпанії не будуть переконані у якості і справедливості наших судів, нашої антикорупційної інфраструктури, до того часу ця угода про відкрите небо повноцінно не запрацює. Майже 33,5 тисячі випадків COVID зафіксовано в Україні минулої доби. 259 пацієнтів померли, одужали понад 27 тисяч людей, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Через стрімке зростання рівня захворюваності на COVID у Черкасах відкрили додаткове відділення стаціонару. Його пацієнти – лише діти. За цієї хвилі пандемії вони хворіють найчастіше. Тому медики закликають батьків звертати увагу на стан здоров'я дітей і за перших симптомів звертатися до лікаря. Ані хвилини спокою. Вже майже місяць так працює черкаська швидка. На станцію бригади заїжджають лише для того, щоб поповнити запаси медикаментів та змінити костюми. Екіпаж Миколи Гур'єва опікується переважно дітьми. І він теж не сидить без роботи. Тому інвентар далеко не ховає. Пульсоксиметр, тонометр, все остальне ми носимо тільки на екстрені визови. Медики констатують найжахливіше в черговій хвилі ковіду. Те, що частіше інфікуються саме діти. Майже третина викликів якраз до них. Ми робили аналіз за останню неділю. У нас загальна кількість викликів на ковід та на підозру. Із них 28% складали виклик до дітей. Дитячий крик і плач уже майже місяць чути в новоствореному інфекційному шпиталі Черкаської обласної дитячої лікарні. Він був у резерві, аж доки не почали масово хворіти малюки. П'ятимісячна Єва вже більш як тиждень на кисні. В дівчинки двобічна пневмонія, спричинена вірусом. У неї значально кашель, температура висока, там 38,6 була, не було 39,2. Задишка в неї почалася, пневмонію ставлять. Пацієнти шпиталю переважно малюки до року, яким потрібен спеціальний догляд. Старших швидка доправляє до інфекційної лікарні. Та 15-річна Ярослава – виняток. У дівчинки онкозахворювання. І після складної операції її з ковідом перевезли до обласної лікарні. Бистро, Яшко, бистро піднялась. У неділю в нас температура, всі врачі, всі дали допомогу, а температура в неї не спадає. Зразу ПЛР-тест. Темпи інфікування дітей приголомшують навіть досвідчених медиків. Менш ніж за місяць у шпиталі пролікувалися 90 маленьких пацієнтів. Перебіг хвороби в них значно легше, ніж у дорослих, розповідає завідувачка Наталя Русіна. Проте головне – вчасно зреагувати на симптоми ковіду. Не завжди це слово задишка і дихальні розлади. Чаще всього це дійсно дуже висока температура. Блювот та пронос. Температура 40 – це вже дуже небезпечно, тому що на гіпертермії ні один організм не справиться. При 42 градусах починається вже коагуляція білка, тобто наш організм може бути розрушений. Тому за перших ознак нездужання медики закликають батьків терміново звертатись до сімейного лікаря або викликати швидку. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси.
В Україні для екстреного лікування ковіду схвалили препарат Paxlovid. Це ще одна розробка компанії Pfizer, ефективність якої довели науковці. Механізм дії цих ліків ґрунтується на руйнуванні головного ферменту, який входить до оболонки коронавірусу. Україна отримає 300 тисяч курсів, призначених насамперед для пацієнтів із груп ризику. Paxlovid-ом уже лікують ковід у Німеччині, Бельгії, Італії та Сполучених Штатах. Про скасування майже всіх карантинних обмежень оголосили одразу в трьох країнах – Австрії, Нідерландах та Швейцарії. Пом'якшення будуть поступовими. Так, наприклад, у Швейцарії перші послаблення почнуть діяти вже від сьогодні. В країні більше не потрібні ковід-паспорти. У Нідерландах із 25 лютого всі громадські заклади запрацюють без обмежень. Люди зможуть ходити вже без захисних масок. В Австрії майже всі карантинні заборони скасують із 5 березня. Водночас британські фахівці застерігли – нові штами ковіду можуть бути небезпечнішими, тому суспільству ще зарано розслаблятися. Вакцинувати дітей віком від 5 років рекомендують у Великій Британії. Відповідне рішення ухвалив тамтешній уряд через побоювання нової хвилі коронавірусу. Імунізація для дітей не обов'язкова, проте рекомендована. Для цієї вікової групи є педіатрична вакцина від компанії Pfizer. Щеплення препаратом роблять із інтервалом 12 тижнів. Погана екологія вбила більше людей, ніж COVID-19. Про це йдеться у звіті ООН. За їхніми даними, кількість смертей у всьому світі від хвороб, пов'язаних із забрудненням довкілля, у понад 15 разів перевищує число жертв насильства. Приміром, забруднене повітря щороку забирає майже 7 мільйонів життів. Найбільше через погану екологію страждають країни з низьким та середнім рівнем доходів. Відкласти подорожі залізницею та за можливості поміняти авіаквитки на пізніші дати закликали німців. Причина – шторм Іленія, який лютує на всій території країни. Вже є і перші жертви. Загинув водій, на машину якого впало дерево. Про силу та наслідки стихії далі Тетяна Логунова. Біля будівлі центрального вокзалу Берліна лежать повалені вітром велосипеди та столики кафе. А всередині на електронному табло руху мерехтять повідомлення про скасовані рейси. Через потужний шторм Іленія німецька залізниця зупинила рух потягів у більшості регіонів країни. Скасовані як внутрішні, так і міжміські перевезення. Ми мали вже сидіти в потязі до Дортмунда, але його скасували. Наразі шукаємо якісь альтернативи, щоб хоча б із запізнення мали дістатися цілі. Дуже багато інформації про затримання та скасування рейсів на сайті залізниці. Якщо не можеш розібратися, допомагають працівники вокзалу. Вони дуже привітні. Скільки пасажирів постраждали через негоду, представники залізниці поки що не повідомляють. Як і те, коли рух повністю відновиться. Адже вже завтра на зміну Іленії до Німеччини прийде новий шторм «Цейнеп». Через новий штормовий фронт ми теж будемо змушені скасовувати рейси. Ще зарано робити якісь прогнози, але я прошу всіх, хто збирається в подорож, перевіряти актуальну інформацію на сайті залізниці. Проблеми виникли і в авіапасажирів. Через негоду теж затримували і скасовували рейси в аеропортах Берліна, Гамбурга та інших міст. Буревій Іленія знеструмив тисячі німецьких осель. Наразі відомо про перебої з електропостачанням одразу в кількох землях країни. У регіонах, по яких стихія вдарила найбільше, скасували уроки в школах. До навчальних закладів діти підуть вже з наступного понеділка. Штормить не тільки в Німеччині, а й у сусідній Польщі. Там стихія залишила без світла 300 тисяч людей. Силу вітру можна оцінити на цих кадрах. Не витримавши ураганних поривів, падає 30-метровий кран. Загинули двоє робітників. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, Німецьке, бюро телеканалу «Інтер». Потужний буревій дійшов до України. Найбільше від нього потерпають західні терени. На Львівщині швидкість вітру до 30 метрів на секунду, а це показник ураганів. Повалено десятки дерев, які своєю чергою трощили автівки на дорогах. Зачепила стихія і Прикарпаття, а от Закарпаття заливають дощі. Рятувальники попередили про лавинну небезпеку в горах. У вихідні, за прогнозами синоптиків, зливи дістануться Києва, Чернігова, Сум, Черкас та Полтави.
Це всі повідомлення випуску. Остаточні підсумки дня рівно о 20-й підіб'ють мої колеги. У подробицях не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.